Вихідний день неділі можна проводити по-різному. Дехто вибирає тишу, а хтось прагне розвиватися та наповнювати себе творчістю. Саме для митців та бажаючих насолодитися мистецтвом 2 липня у місті відбувся фестиваль кременчуцької культури «Мозаїка». Ми хотіли створити простір, якраз який би надав можливість розкритися нашим митцям, художникам, поетам, музикантам, нашим громадським діячам. Тобто зробити такий ось мультиформатний фестиваль, відкритий для всіх містян посеред міста. І нас насправді дуже надихнула ось локація П'ятак, яка якраз кругла, вона символізує таке світило. Ми хотіли зробити ось світило культури в Кременчуці. Неймовірно важливо, що в Кременчуці створюються вільні простори для тих, хто хоче творити і надихатися. Ми хочемо показати людям з Кременчука, що культура, вона відбувається не десь там, що не треба їхати у Львов, не треба їхати в Київ, що в Кременчуці дуже багато талановитих людей, і ми хочемо показати своє мистецтво. Творити можна і тут, і не обов'язково, щоб реалізуватися як митець, їхати кудись ще. Зібрала свою колекцію робіт, вирішила прийняти участь, і зараз я дуже задоволена цією участю, тому що я познайомилася з такою кількістю класних художників, музикантів і таке ком'юніті зібралося тут дуже класне, наповнююче. І я прям задоволена із 100% на 200 просто. Дуже важливо пам'ятати, завдяки кому українці мають можливість відвідувати та сприймати культуру безпечно. Тому благодійна складова не оминула фестиваль. У нас є збір на 2 дрони. Ми маємо на меті зібрати 2. І передати наперед хлопцям. І також є класні, більш таки вже мистецько обіграні лоти, наприклад, як броніплита з вбитого москаля, скажімо так, котра зараз прямо розігрується, і ці гроші підуть на потреби ЗСУ. Впродовж усього дня у всіх людей, які відкрили для себе фестиваль, була можливість позайматися йогою, прослухати різні лекції, відвідати майстер-класи, оцінити поезію, переглянути перформанс, долучитися до благодійного аукціону, придбати подарунки на ярмарку, почути неймовірну музику та багато іншого. Відвідувачі заходу були зачаровані концентрацією неймовірної творчості та самовираження митців. Я тут 302. З 10-ї ранку побувала на ярмарку, відвідала виставку. Найцікавіше це виставка і літературний вечір. Він мені сподобався найбільше. Я такого ще не бачила. Я хочу більше. Хочу, щоб це було, знаєте, якась місячна штука, ще квартальна, що завгодно. Але це чудово, це просто шикарно. І мені здається, що чим більше таких речей буде, тим більше молоді залишатиметься в місті, тим більше буде грошей у місті, і тим більше культура звиниться. Якщо ви з якихось причин пропустили фестиваль «Мозаїка» у Кременчуці, то організатори запевнили, що планують влаштовувати такі open space заходи у місті надалі. Тож чекаємо багато творчого і натхненного та відкриваємо для себе мистецтво рідного краю. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.